рік 2022 видався складним і мало хто вірив у те, що в наше життя вторгнеться повномасштабна війна. Як вона вплинула на промисловість, економіку, соціальну галузь? Чого очікувати від року прийдешнього? Говоримо із Валерієм Коровієм, доктором економічних наук, головою громадського об'єднання «Ми віничани». Мої вітання. Вітання. Грудень місяць – традиційно час підсумовувати, що відбулося протягом року. Якщо говорити про Вінницьку область в умовах повномасштабної війни, як вона змінилася, як можна охарактеризувати життя Вінницької області, до прикладу, порівнюючи з не менш складним роком 2021, який був ковідним роком? Якщо ми говоримо про економічний сектор, то він, в принципі, переживав ті ж самі емоції і той же самий етап, що є притаманним для кожної з нас. На першому етапі це повне нерозуміння власне того, що його очікує. А потім йшов процес певної адаптації. І на сьогодні, попри всю проблематику, яка є з обстрілами енергетичної інфраструктури, враховуючи те, що я дуже тісно співпрацюю і контактую з бізнесом, оскільки, окрім того, я є почесним президентом Вінницького бізнес-клубу, я можу таким обережним оптимізмом говорити про те, що бізнес адаптувався, попри все. І є позитивне бачення майбутнього. Це дуже важливо. Але зрозуміло, що початковий етап такий же самий був на такому, знаєте, такому хаотичному відчутті, як притаманно для кожного з нас. От я от буквально позавчора був в місті Могилів-Подільському, який я дуже люблю, і я був на кондитерській фабриці і спілкувався з керівництвом фабрики. І вони мені розказують, що коли розпочались бойові дії, і виникло відчуття того, що робити власне далі, але все-таки продукція кондитерська, вона та, що швидко псується. І було прийнято таке рішення, буквально всі ці торти, які там були по магазинах, які там в процесі логістики, доведення, просто роздавались людям як гуманітарна допомога. І це стосувалося, це просто такий приклад. І це стосувалося великої кількості підприємств, які надавали дуже на першому етапі практичну допомогу на фоні от так, руйнування і невпевненості, особливо в перші дні. Я от знову ж таки, от ми, наприклад, досить тісно, як громадське об'єднання, зараз контактуємо з благодійним фондом МХП громаді. І компанія, яка проінвестувала великі фінансові ресурси на південно-східній частині Вінницької області, мені озвучили цифру, що за цей період вони надали допомоги і Збройним силам, і особливо на першому етапі соціальним об'єктам. Ви пам'ятаєте, тимчасово переміщені люди, фактично на дорогах їм треба десь було заночувати, тому що або введена комендантська година. Так от, в цілому, ця компанія надала допомоги майже 1 мільярд гривень. І таких компаній є дуже багато, в тому числі тут, у Вінницькій області, там Аграна Фрут, вона зберігала за проханням Вінницької міської ради матеріальні резерви, які були дуже потрібні. Наприклад, там компанія «Альта Профіль», вона зварювала оці протитанкові шипи, які не давали можливість щось робити. «Плазматек» поставляв відповідну продукцію, пов'язану із для того, щоб на перших етапах надати допомогу комунальним службам. Завод «Маяк» надавав допомогу обігрівачами. ВАТ «Братслав», наприклад, знову ж таки промислове підприємство, надавало допомогу Збройним силам, тому що там дуже багато було залежало від перших етапах від комплектації, наприклад, пересувних транспортних засобів. Я вже не говорю про підприємства харчової промисловості, які
просто надавали допомогу пунктам переселень, тимчасово переселених громадян. Оце був такий перший етап. Потім був певний процес такої, власне, такої адаптації. Хочу сказати, що зараз статистика, Державний комітет статистики не публікує статистичні дані, ну це таки так прийнято під час військового стану. Але разом з тим є опитування, які проводить Державний комітет статистики, які проводить Національний банк України. І ми побачили те, що все-таки є зростання позитивних настроїв суб'єктів промисловості. Вони по мірі своєї адаптації почали дивитись більш впевненості в завтрашній день. Цілком очевидно, що ці останні обстріли, вони негативно впливають на роботу підприємств, на ритмічності підприємств. Але разом з тим, знову ж таки, так само, як людина, адаптована до відключення світла і до холодів, так само адаптовується бізнес, і він так з вірою в Збройні Сили України, з вірою в український народ, вони більш оптимістично зараз дивляться в завтрашній день. Якщо говорити про промисловість, буквально нещодавно була заява про те, що от перебої з електроенергії будуть як мінімум до березня місяця. Наскільки це критично може вплинути на розвиток промисловості? І взагалі, якщо говорити про розвиток, чи можна про нього говорити в умовах повномасштабної війни? І чого очікувати підприємцям, принаймні в наступному році або в найближчому майбутньому? Ну, цілком очевидно, що ситуація непроста. Цілком очевидно, що є цілий ряд прикладів, коли технологічний цикл був і після особливо обстрілів 23 листопада зупинилося цілий ряд підприємств, і фактично все те, що було в технологічному процесі, воно, особливо коли мова йде про харчову промисловість, то воно прийшло в той стан, який не можна її використовувати. Але знову ж таки, багато підприємств на сьогоднішній день переходять роботу в нічну пору часу, коли є краще можливість для роботи промислових підприємств. Цілий ряд великих наших промислових підприємств, які забезпечують фактично економічний кістяк Вінницької області, вони придбали генератори. Так, це з точки зору собівартості десь здорожчання продукції, ну, в залежності, яка продукція, на 10-20% з точки зору собівартості, але це дає можливість забезпечити технологічний процес. І знову ж таки, я дуже багато їжу і спілкуюсь в Вінницькій області, і я бачу, що абсолютна більшість підприємств, вони не опустили руки. І вони не думають і не розказують, от щось воно не так. Купують генератори, там відки компанії. Я просто не хочу зараз, тому що це воно може піти не на користь цим підприємствам. Але вони купують, наприклад, компанії, там, 2 генератори по 2 мегават. Ну, хто розуміє, що це таке, розуміє, що це за підприємство. Ті, які мають цикли виробництва, такі, знаєте, довготривалі, вони також для холодильного обладнання працюють. Разом з тим переходять в нічний проміжок часу роботи і так далі. Щось десь від чогось відмовляються, від якихось технологічних процесів, де які беруть багато енергетики. Але що мене тішить, власне, це те, що я бачу, що попри всі оці негаразди, так як ми, так, ніхто не скулить, ніхто не жаліється на життя. Всі чудово розуміють, що це ціна тієї свободи, яку повинна принести український народ для того, щоб перемогти в цій важкій війні і в такий спосіб підтримуючи Збройні Сили. Тобто адаптуємося, віримо і рухаємося в завтрашній день. Вінниччина
регіон, де розвивається сільське господарство, це аграрна область. Якщо аналізувати Вінниччину в 2022 році, в сільське господарство втрутилась не лише повномасштабна війна, але й погодні умови. Ваш аналіз, яким видався рік для аграрного її галузі і чого очікувати в році наступному? Ну, як на мене, за останні 20 років це найважчий рік, де наклалась ціла низка факторів. І це так званий післяковідний синдром, внаслідок якого фактично ми імпортували велику інфляцію на енергоносії. Можете уявити, що там 2 роки і в Сполучених Штатах Америки, в Китаї, і в Європі всі нічого не працювали, їм платили гроші. А коли стало питання їм іти на роботу, це працювати, і Федеральна резервна система, або Центробанк Європейського Союзу, або Центральний банк Великої Британії, або того ж самого Китаю, вони різко пішли по шляху підвищення своїх облікових ставок, щоб ту валюту або ті гроші, які вони вкидали, їх треба назад забрати в банку. Цілком очевидно, що це за таких умов це потягнуло те, що дуже багато почало тікати і в американські долари, і в активи такі, як опціони енергетичні, і продовольчі. І це потягнуло за собою інфляцію витрат, яка прийшла, принаймні, у минулому році, в осінь, ми це відчули, коли, наприклад, вартість селітри, яка дуже така популярна, це мінеральні добрива, пестицидів, гербіцидів, під посівну кампану озимини минулого року, вона зросла в рази. І це був перший такий дзвіночок, який був. Другий, цілком очевидно, це фактор війни. І особливо, якщо ми говоримо про Вінницьку область, то це повна руйнація системи логістики, пов'язаної з збутом продукції. І це просто був шок, тому що абсолютно більшість сільськогосподарських товаровиробників, вони відверто, вони будували елеватори для того, щоб продукцію, яку вони вирощують, не зберігали в цих елеваторах, а потім в лютому, березні, квітні місяці вони продавали. І за рахунок фінансових ресурсів вони відновлювали процес технологічний, пов'язаний з посівами, обробітком ґрунту, доглядами за посівами і таке інше. Але фактично все рухнуло. Ну, щоб ми так розуміли, порядок цифр. А якщо порівняти, наприклад, березень 2021 року і березень 2022 року, то експорт зерна з України упав 7 раз. Ми продавали десь в середньому 7 мільйонів тонн, а вийшло на 90 тисяч тонн. І в першу чергу страждали якраз аграрії, невеликі компанії, які не продавали продукцію на експорт, не мали своїх логістичних схем і так далі. І вартість логістики зросла в рази. Це шок був. Це обумовило другу групу причин, ще одну групу причин, верніше, третю, яка пов'язана з тим, що велика кількість підприємств просто не мали обігових коштів для того, щоб забезпечити нормальний технологічний режим і внести достатню кількість і тих мінеральних добрив, гербіцидів і так далі. Ну і зрозуміло, четвертий, який дуже серйозний був, це надзвичайно погані природні умови. Ви пам'ятаєте, фактично у нас як такої весни не було. Ми зразу постійно холода, ми зразу війшли в літо, потім почала посуха і так далі. Дуже несприятливий з точки зору погодних факторів. У нас, наприклад, в Вінницькій області дуже постраждала ціла низка південних районів, зокрема такі як Крижопіль, Могилів-Подільський, Ямпіль, Шаргородський, от сюди підійшло аж до Тиврова, до Жмеринки. І дуже-дуже несприятливий рік. Але разом з тим, знову ж таки, я б хотів би, тому що ми в листопаді відзначаємо День працівників сільського господарства, я хочу сказати, що в цьому році Вінницька область є лідером по валовому збору зернових. От за останню статистику, на перше грудня 3,7 мільйона тонн. Так, це не тих 6,5 мільйона тонн, які були в попередньому році. Але я думаю, що якщо ви зараз їдете, то ви бачите там ще кукурудзу на полі. Ви тільки не лякайтесь. Це зараз такий технологічний прийом, коли от йдуть морози.
Вони висушують ту кукурудзу, це економія на енергосировині, і йдуть комбайни, і вони цю кукурудзу збирають. Тому я думаю, що Вінниччина ще десь буде мати 4-4,2 мільйона, ну в цілому 4,2 мільйона тонн, що дасть можливість говорити про те, що ми забезпечимо і кормову базу, і питання продовольчої безпеки, і дамо роботу, ритмічну робочу роботу нашим переробним підприємством. Я, до речі, сьогодні, перед тим, як йти на ваш ефір, підняв статистику, пов'язану з виконанням місцевих бюджетів. І я побачив, що, наприклад, так звана четверта група єдиного податку, яку сплачують сільськогосподарські та виробники, так, вона зменшилась на 2%. Але все рівно, з огляду на ту негативну динаміку скорочення валу зерна, майже на 30%, то хотів би подякувати представникам аграрного бізнесу від великого до малого і впевненості в ті, що і тут буде все нормально. Ми пройдемо і станемо сильніші. Якщо говорити про економіку Вінницької області, яку характеристику ви можете їй дати за 2022 рік? В цілому, ми вже цієї теми торкнулися в такому вимірі. Це такий період від абсолютного хаосу в частині логістичних цепочків, збуту продукції, незрозуміння до періоду певної стабілізації, яка очікувала, яка от відбувалася десь вересень місяць, серпень, вересень місяць, такої переоцінки певній мірі цінності, і до періоду такого погляду в завтрашній день, який ми зараз знаходимося. Знаєте, мені дехто каже, що я дуже великий оптиміст. Ну, я деколи говорю такі речі, що далекі від оптимізму. Але я можу сказати, що як людина, яка працювала досить тривалий час в сфері ті, яка залучала залучені інвестиції економічним розвитком Вінницької області з початку 2000-х років, і я можу вам сказати, що ми переживаємо унікальний час, і я більш оптимістично дивлюся в завтрашній день. Чому? У нас чомусь так було прийнято все, що ми не робили, і позитивне, і воно було пов'язано з тим, і, як колись сказав Плющ, голова Верховної Ради, що ми, українці, щось робимо, в нас виходить, як завжди. І в цьому крилася така, знаєте, недовіра, власне, спроможності України або того ж бізнесу бути успішним. От це таке, знаєте, якесь як відчуття другосортності по відношенню до когось іншого. І сьогоднішні події, драматичні події, війна, але дивлячись на Збройні Сили України, дивлячись на гуртування українського народу, ви зверніть увагу, більшості познімались будь-які політичні там лозунги, цілі, всі об'єднались навколо однієї ідеї, в тому числі військово-політичного керівництва країни. Це говорить про те, що ми можемо об'єднуватись, коли це потрібно. І дуже важливо є, власне, те, що ми повірили у власну спроможність зберегти країну, розвивати її країну. Ми побачили велич країни, і ми довірюємося тому, що відбувається в Україні. Оце фактор довіри, він буде домінуючим чинником, який буде впливати на розвиток бізнесу найближчій перспективі. І коли я говорю про те, що Україну чекає економічний бум повоєнний час, це не просто слова, це відчуття тих тої реальності, які є. Ми маємо колосальний потенціал для свого розвитку і людський, і природній, і ресурсний. Але ми його не могли, власне, розвивати в силу того, що
державним інституціям не вдавалося от привити оцей вірус віри в власну спроможність розвивати країну. Тому зрозуміло, що дуже багато залежить від інших факторів, від підтримки наших західних партнерів зараз дуже багато залежить. Але я дивлюся через призму таких, знаєте, базових стратегічних речей, через призму найближчих там 3-5-10 років. Ще одне питання досить таке болюче, тому що прості українці, прості вінничани не завжди слідкують за тим, як розвивається чи як впливає війна на великі підприємства чи на аграрний бізнес. Більше людей цікавить те, наскільки вони будуть платоспроможні і чи багато людей залишаться за межею бідності. Якщо говорити про соціально незахищені верстви населення, наскільки болюче війна вдарила по них і чого очікувати пенсіонерам? Ті категорії, які є соціально незахищеними? Я думаю, що кожен з нас, в принципі, розуміє глибину тої проблематики, яка є, тому що навіть до війни базовою проблемою українського суспільства, і це не тільки соціальна проблема, це проблема економічна, це була дуже велика прірва між дуже багатими людьми і бідними. А це розшарування суспільства. І ні для кого немає секрету, що порядка 30% жителів України, вони оцінювали свій стан як такий, що потребує соціальної підтримки з боку держави. Я не хочу якісь там говорити пафісні слова, але я також заходжу, наприклад, там супермаркет, АТБ, щось купую, і я бачу пенсіонерів, які поряд з тобою купують, наприклад, там тільки один батон хліба або одну буханку хліба. Це реалії, або там один бурячок, або там головку капусти. Це реалії сьогоднішнього дня. І цілком очевидно, що війна, вона негативно впливає і розширює оцю соціальний зріз людей, які потребують соціальної підтримки. Я бачив буквально нещодавне опитування, яке проводили знову ж таки Національний банк України, і лише 10% людей, майже 10% людей сказали про те, що їхній фінансовий стан не погіршився. Тобто війна торкається кожного. Але разом з тим вона дуже боляче торкається у цих в межах 30% людей, які є соціально незахищені. Тому дуже багато в цій частині залежить і від, в першу чергу, соціальної політики держави. Раз. І сьогодні, до речі, День місцевого самоврядування. Я хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування з їхнім днем, але дуже багато залежить буде від органів місцевого самоврядування по адресної допомоги з такою категорією людей. І коли ми говоримо про гуманітарну допомогу, її треба конкретизувати, тому що це дуже гостро потребує, от ця категорія людей соціально незахищених, дуже гостро потребує активна позиція соціальних служб на рівні органів місцевого самоврядування. І коли ми говоримо про економічний фактор, зрозуміло, що економіка не може одночасно за місяць і два розвернутися в такий спосіб, щоб вирішити цю базову проблему. Але коли ми дивимося на прогнози стану роботи підприємств і таке інше, то цілком очевидні, по мірі пожвавлення ділової активності, будуть з'являтися знову ж таки нові робочі місця, буде підвищуватись заробітна платня, і по мірі того будуть вирішуватись соціальні проблеми. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це не питання сьогоднішнього дня і не питання буквально декількох місяців. Ми повинні пройти цю дуже важку зиму,
І коли ми говоримо про пожвавлення ділової активності, ми можемо говорити не раніше весни. Це березень, квітень, місяць, особливо в Вінницькій області, де має великий такий вплив аграрний сектор економіки. І давайте нам говорити відверто, дуже багато людей у нас в Вінницькій області живуть за рахунок того, що вони щось виростять, якусь тваринку, якусь поросятку будуть мати, якусь курочку будуть мати і так далі. Але зараз нам треба всім триматися купи, допомагати одне одному, вірити, вірити і вірити. На завершення, ваші прогнози, з чим Вінницька область завершує рік і, власне, з чим увійде у рік 2023? Ну, це рік, який будуть пам'ятати принаймні три покоління. Разом з тим, саме головніше те, що в Вінницькій області вдалося стабілізувати ситуацію. Я хочу сказати, що в середньому місцеві бюджети в поточному році зросли на 23%. Так, істотно впали доходи від місцевих податків і зборів. В силу цілого ряду причин, які ми знаємо, це і фактично не звіси єдиний податок і плата за землю, але це та ціна, яку ми повинні, власне, пройти. Ситуація контролюється, і тут треба віддати належні регіональним гілки влади, і фінансовим службам, і органам місцевого самоврядування. Тобто ситуація залишається стабільною. Разом з тим потрібно подивитися в завтрашній день. І зараз дуже відповідальний період, пов'язаний з формуванням і місцевих бюджетів, і, власне, створення передумов для того, щоб дивитись в завтрашній день. Я би радив органам місцевого самоврядування, регіональним органам влади повернутися лицем до економіки. От мені імпонує, я от знову ж таки відкрив Фейсбук і побачив, наприклад, позицію, таку активну позицію, наприклад, заступника міського голови Андрія Очеретного про формування ділового такого середовища в місті Вінниці. Мені це приємно, тому що я також колись працював заступником міського голови, і теж такий важкий 14-й рік на початку. Це дуже важливо, і на це потрібно приділяти дуже-дуже на сьогоднішній день увагу. Будемо вірити, що все в Україні стабілізується, і в Вінницькій області, зокрема, і найголовніше, що Україна переможе. Дуже дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю. Все буде Україна».